Вранці 27 травня 91-го року поліцейські Мілуокі відреагували на виклик 911. Заявниця повідомила, що біля свого будинку побачила молодого хлопця без одягу. Той поводився дивно. Підліток був дезорієнтований. З-під його волосся капала кров. Привіт, я на розі 25-ї та Стейт, і там стоїть цей молодий чоловік. Він роздягнений до пояса, його побили, він весь у синцях, він не може стояти. На ньому немає одягу, йому дуже боляче, йому потрібна допомога. Того хлопця звали Конрад Синтасмофон. По прибуттю на місце події, коли копи намагались з'ясувати, що ж саме тут відбувається, до них підійшов 30-річний чоловік і повідомив, що немає через що перейматись. Запевнив поліцейських, що цей хлопець ніякий не підліток. Йому 19 років і вони коханці. Начебто той перебрав з алкоголем, зловив білочку і вештається отут голий. Он голову навіть десь вдарив. І каже, давайте так, офіцери, ви собі їдьте, а я відведу його додому і приведу до тями. І що ви думаєте? Давайте послухаємо радіоперемовини поліцейських з диспетчером. Intoxicated Asian naked male was returned to his sober boyfriend and Код 10-8 означає, що поліцейський повертається в дільницю. Мабуть, ви почули їхній сміх. Я так скажу, пізніше їм стане не так смішно, коли вони дізнаються, що допустили вбивство. Що в той роковий момент вони віддали 14-річного Конрада в руки серійного убивці. Якби не халатність копів, вони врятували б ще щонайменше 5 життів. Сьогодні я розповім історію одного маніяка, якого попри усі зроблені ним жахіття, романтизує сучасна поп-культура. Канібал, що забрав життя щонайменше 17 людей за 13 років. Так як ви і просили, сьогодні ми поговоримо про Джефрі Даммера. Тож заварюйте смачний чай, вимикайте світло, одразу ставте лайк цьому відео, щоб не забути. Тих, хто бачить мене вперше, прошу довіритись мені та прямо зараз підписатись. Ну а постійні глядачі, перевірте, чи не злетіла підписка у вас. Не буду вас завантажувати нецікавими фактами, типу в якій школі вчився, коли вперше поцілувався, тощо. Для цього є Вікіпедія. Краще пройдемось по ключовим моментам біографії людожера. Джефрі Даммер народився 21 травня 1960 року у звичайній, нічим не примітній родині. Хобі у піздюка було не те, щоб дивним, а навіть якоюсь мірою шокуючим. Джефрі захоплювався усім, що пов'язано зі смертю. І ні, це не були малюнки або вірші. Чувак збирав мертвих тварин. Ймовірно, це захоплення почалося у віці 4 років. Хлопчик побачив, як його батько діставав кістки тварин з-під сімейного будинку. За словами Лайонела, це ім'я батька Даммера, його син був у захваті від звуку, який видавали кістки, стукаючись одна об одну. Це він називав своїми скрипками, що б це не означало. Але сам Даммер на одному з інтерв'ю сказав, що це захоплення виникло після уроку біології в школі, на якому вони проводили аутопсію ембріональним свинкам. In ninth grade, in biology class, we had the usual dissection of fetal pigs. I took the remains of that home and kept the skeleton of it. And I just started branching out dogs, cats. Це призвело до того, що збираючи тушки або окремі частини тіл тварин, він зберігав їх у своєму будинку у пляшках з формальдегідом, які він брав у батька. Також він облаштував кладовище на задньому дворі. Так, Лайонела захоплення сина не бентежило, ба більше, він сам вчив Даммера, як безпечно відбілювати кістки в розчині для подальшого зберігання. Коли Джеф вчився в старших класах, його батьки розлучилися. Близьких друзів у хлопця ніколи не було. Починаючи з 13 років, Даммер почав усвідомлювати свою гомосексуальність, що цілком нормально. От що напрягає, так це його фантазії. Я маю на увазі, що найбільшою його фантазією було саме тування.
Найстрашніше, що Дамер пробудився ідеєю повністю домінувати та контролювати іншу людину. З часом ці думки відвідували його голову все частіше. Картинки були більш бурхливі, і його контроль слабшав. Треба додати, що окрім цього у хлопця були проблеми з алкоголем. Кабіну він заливав постійно. Лише через кілька тижнів після закінчення середньої школи Дамер втратив контроль і скоїв своє перше справжнє вбивство. Але про це через хвилинку, бо давненько я не рекомендував вам крутий український контент. Я знаю, що вам подобаються неординарні історії, тому сьогодні я хочу порекомендувати реально цікавий YouTube-канал, який веде Антон Козирацький. Тут ви дізнаєтеся про історичні секрети, які навіть шкільні підручники замовчують. Це не такий, ну знаєте, історичний скучний блог, під відоси якого хочеться заснути. Це подорож у минуле з додаванням гумору, динамічною подачею, якісною картинкою і якісним звуком, що мені дуже зайшло. Чувак цікаво розповідає та рекомендує не менш цікаву літературу та навіть ігри, завдяки яким можна пірнути в історію. Такого я ще ні в кого не бачив. Також спробуйте «Привіт, Цусіми» для розуміння загальної культури середньовічної Японії та її естетики. А ще в мене є для вас секретна інсайдерська інфа. На його каналі вийде нова рубрика «Історія мракобісся». Антон розкаже історії про деструктивні культи. Щоб не пропустити, посилання на його канал я залишив в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на канал Антона, підтримайте українського ютубера-початківця. Я не дарма згадав, що батьки Джефа розлучились. Це важлива деталь і от чому. Батько переїхав в сусідній мотель, а Дамер вирішив залишитись з мамою та братом в будинку. Щоразу, коли матері Дамера не було в місті, виходило, що хата на психопата. І в той роковий день 18 червня 78-го в будинку Дамерів нікого не було, оскільки Джойс разом з молодшим братом Джефа поїхали з міста. Так от, Дамер підібрав 18-річного автостопщика Стівена Хікса, який прямував на рок-концерт. Джеф запропонував чуваку перед концертом заскочити до нього додому, ну знаєте, бахнути пивка для настрою, а потім разом погнати на концерт. На жаль, для Стіва він погодився. Вдома у Джефа хлопці тусувалися приблизно годину, після чого Стін Хікс спробував піти. Це розлютило Дамера, і він вдарив гостя гантелю. Потім, коли той впав, притис гриф від гантелі до шиї, тримав, поки життя не покинуло тіло Хікса. Далі почався лютий треш. Я скажу це обережно, щоб YouTube пропустив це відео. Джеф став над тілом, витягнув півника і почав, ну ви розумієте, що він почав. А потім, ну знаєте, закінчив, що почав. І перетягнув тіло в підвал. Пізніше він розчинив м'які тканини в кислоті, змив в унітаз, а кістки потрощив та розкидав за сімейним будинком. До наступного вбивства пройде 9 років, але часу Джеф не марнував. Вздовж одного семестру навчався в університеті, але через алкоголізм не склалося, і Дамер опинився в армії США, де прослужив 2 роки бойовим медиком. Але і там не вийшло, його визнали непридатним до військової служби, знову ж через зловживання алкоголю. Але Дамер вирішив не повертатись додому і почати нове життя в Майами-Біч, де знайшов роботу в магазині делікатесів і зняв кімнату неподалік. Усі зароблені гроші він витрачав на алкашку, не вивіз платити за кімнату, після декількох днів бомжування на пляжі таки повернувся в Огайо, де жив з батьком та мачехою. Але недовго. У грудні 81-го він перебрався до бабусі у Вест-Еліс. Там він жив і працював. Я це не просто так розповів, це важливо. Далі сталося наступне. У 85-му році в публічній бібліотеці один чувак кинув Джефу записку з пропозицією зробити йому приємно. Ну, ви розумієте. Попри те, що Дамер не відреагував на пропозицію, він знову включився. Жорстокі думки та фантазії крутилися в голові нон-стоп. І Джеф почав регулярно відвідувати гей-бари та лазні. Але під час своїх контактів Дамеру не подобалось, що його партнери рухаються. З цієї причини він почав підсипати снодійне своїм партнерам. Це призвело до страшних наслідків, але про це через хвилину. Репутація Дамера стала такою, що його більше не пускали в лазні.
Цікавий факт. Єбобо побачив в газеті статтю про похорон 18-річного хлопця і вирішив, що непогана ідея поїхати на цвинтар, викопати труну, вкрасти тіло та забрати його додому. Але не так склалося, як гадалося. Дамер не зміг відкопати труну, оскільки ґрунт виявився надто твердим. І цю огидну людину романтизують, продають сувеніри, одяг тощо. Це крінж, на мою думку. Про це ми ще поговоримо сьогодні. А от що не крінж, так це авторський мерч каналу Ковальський. Оригінальні кружки та стікерпак. Усі деталі в описі під відео. Не забувайте про промокод, який дасть 50% знижку на стікери. Так от, Дамер почав використовувати готельні номери для своїх хворих намірів, які і втілював. Один з цих епізодів привів до другого вбивства. 20 листопада 1987 року Дамер познайомився з Стівеном Тоумі в одному з місцевих гей-барів, де вони випивали разом. І Джеф переконав Стіва піти в його номер в готелі «Амбасадор». Там психопат діяв по класичній своїй схемі – налити, підсипати, надругатись. Але щось пішло не за планом. Темрява. Коли Джеф прокинувся наступного дня, він звернув увагу на свої руки. Вони були в синяках, а на підлозі лежав бездиханий Стів. Він не пам'ятав, як це сталося, але і не засмутився. Натомість купив велику валізу і запхав туди тіло. Після того, як він відніс Томі в підвал своєї бабусі, він займався з ним, усім, чим тільки заманеться. Потім розділив тіло на фрагменти і викинув у смітник. Вважається, що саме цей випадок став каталізатором, який спровокував справжнє сплановане вбивство. Або, як то кажуть криміналісти, ініціація маніяка. Оскільки саме після цього злочину він почав активно шукати молодих людей у гей-барах і заманювати їх в будинок своєї бабусі, де позбавляв своїх жертв життя. За цей час Дамер убив щонайменше 3 чоловіків. Утилізував так само, як і Стіва, але цього стало замало, що поєднує усіх серійних убивць. Трофеї. Зазвичай це якісь дрібниці по типу наручного годинника, прикраси тощо, але тільки не в нашому випадку. Про це трішечки згодом. 25 вересня 88-го Даннер переїжджає в Мілуокі, в ось цей багатоквартирний будинок. І вже наступного дня він привів до себе в квартиру 13-річного хлопця на ім'я Анокон Синтасмофон. Знайоме прізвище, чи не так? Це рідний брат Конерака, хлопцю, з якого і почалося це відео. Так от, Джефрі запросив хлопця, спокусив грошима, типа я зроблю кілька фоток на полароїд, заплачу тобі за це і на цьому все. Спочатку так і було, а потім він запропонував Анукону випити, той погодився. Звісно, в напої вже було снадійне. На щастя, попри велику дозу препарату, хлопець, зрозумівши, що якось дурно це пахне, зміг втекти і розповів оце своїм батькам. Чорта затримали. Поліція підняла архіви і виявила, що Дамер уже двічі притягувався до відповідальності за непристойну поведінку. Наприклад, у 86-му, це за 2 роки до точки, де ми зараз, Джефрі заарештували за те, що він ганяв півника біля річки в присутності 2 підлітків. Спочатку він морозився, що просто, пісів. Згодом визнав вину і отримав 1 рік випробувального терміну. Що означає, що йому не потрібно відбувати реальний термін у в'язниці. А в цей раз на суді він визнав, що робив фотографії, проте заперечував будь-які сексуальні контакти і навмисне використання снодійного. А також заявив, що хлопчик здавався старшим за свій вік. Дамер отримав 1 рік позбавлення волі з можливістю відвідувати роботу, себто в тюрмі він тільки ночував. Через 10 місяців його відпустили. Вийшовши на свободу, Джефрі Дамер не втрачав часу. Він одразу взявся за улюблену справу. Пам'ятаєте, я казав про трофеї? Ця практика почалася з вбивства 24-річної моделі-початківця Ентоні Сірса. З ним він зробив усе те ж саме, що і з попередніми жертвами, от тільки дещо залишив на пам'ять. Голову та... ще один орган. Протягом наступних 2 років Дамер скоїв більшу частину своїх злочинів. Він заманював молодих людей до себе додому, часто пропонуючи їм гроші, щоб позувати йому для фото, перш ніж позбавляти їх життя. Черепа хлопців він зберігав як трофеї, але його шиза прогресувала, вже й цього стало замало. Наступний крок – канібалізм.
Трофейне м'ясо він зберігав у холодильнику. В мене є фотографії, але через політику YouTube я не можу показати їх тут. Тому я закинув ці знімки та інші додаткові матеріали до цього відео в наш телеграм-канал, помітивши їх ось цим хештегом. Якщо ви думаєте, що це жесть, не перемикайтесь, бо психопат також почав свердлити отвори в головах своїх жертв, коли вони були під дією коктейлю, себто вони були ще живі. Потім він виливав соляну кислоту в мозок. Таким чином він намагався зробити з людини покірного зомбі. Саме цей експеримент він провів над Конораком. Хлопець, який в такому стані якимось чином зміг вийти з квартири Дамера, оскільки той залишив його самого, бо пішов в бар догнатися пивком. Я привчив себе дивитися на людей, як на об'єкти задоволення, а не як на людей. Поки Джеф був в барі, його сусідки, що помітили Конорака, викликали копів, котрі віддали його назад в руки звіра. 22 липня 91-го по тій самій схемі Дамер заманив своє логово Трейсі Едвардса. Цей кейс розберемо детально. Він пригостив, так би мовити, гостя коктейлем. Вони всілися на дивані, і Джефрі сказав: «Чувак, подивись, яка в мене крута рибка в акваріумі». Коли Тресі повернув голову, Дамер миттєво вдягнув на його ліву руку кайданки, дістав ніж, що до усрачки перелякало Тресі. Дамер каже: «Чувак, роби усе, що я тобі скажу, і все буде норм». І наказав піти з ним у спальню. Коли вони туди увійшли, перше, що помітив Трейсі, окрім неприємного запаху, який стояв в усій квартирі, це оцю синю бочку. Його це здивувало, але він не став запитувати у Дамера, що в бісу велетенська бочка робить в його спальні. Знаєте, не самий зручний момент. Потім Дамер увімкнув фільм «Екзорцист», і вони всілися на ліжко. В цей момент Трейсі тільки і думав про те, як втекти, і навіть хотів виструбнути у вікно. В той же час намагався підігрувати Дамеру. Ну, знаєте, робив вигляд, що усе нормально. Навіть про щось розмовляв. Потім вони лягли, і Джеф поклав свою голову на груди Трейсі. Він слухав його серце і сказав, що збирається це серце з'їсти. Трейсі такий: «Бляха, щось це зовсім не ок», і каже: «Чувак, мені треба в туалет». І чомусь це спрацювало. Психопат провів його і контролював кожен рух. Уви, слушної нагоди для втечі нема. Вони повернулися у спальню. Важлива деталь, що настрій Джефрі постійно змінювався від агресивного до доброзичливого. І навпаки, іноді він впадав у якийсь транс і просто заліпав. Коли вони повернулись в спальню, це був добрий Дамер, що жалівся на свої проблеми. Ну, знаєте, який він бідненький, нещасненький, нікому не потрібен. Трейсі намагався втішити його. Ну, мімікрував підружню бесіду, скажімо. Казав, що не намагатиметься втекти, що він усе розуміє тощо. В голові хлопця це випробування тривало цілу вічність. Це просто як ходити по лезу. І тут Дамер вистрілює фразу: «Один з нас вб'є іншого». Час ішов, вони дивилися фільм. Дамер знову увійшов в цей свій агресивний стан. Трейсі вирішив ризикнути і ще раз попросився в туалет. В цей раз Дамер залишився за дверима. Ситуація доволі стресова. Трейсі не зробив нічого. Поки що. Він вийшов з туалету і попросив налити йому пива. Той, тримаючи за кайданки, скомандував, щоб він сам його взяв. І Трейсі сів на диван. Через якийсь час він знову попросився в туалет. Цього разу Дамер не пішов за ним. Трейсі встав і різко ударив Дамера, потім побіг в бік дверей. Джефрі намагався схопити його, але Трейсі все ж таки відбився. Давайте краще послухаємо самого Трейсі. I just seized the opportunity. I said, well, at least I'm going to die trying. I'm not just going to sit here, you know. What'd you do, son? I hit him and I ran towards the door, and he like was right there, tried to grab me, get me back in there. And what happened? Then I made it outside. So he wasn't able to bring you back bring in? Bring me back in there, no. He tried. He tried. Він зуміг вибігти з будівлі і побачив двох поліцейських Мілуокі – Роберта Раута та Рольфа Мюллера. І пояснив копам, що і як, та попросив зняти наручники, але ключ патрульного не підійшов. Едвард погодився супроводити офіцерів до квартири, де його утримували 5 годин.
По прибуттю до квартири Дамер запросив їх всередину і визнав, що він надів наручники на Трейсі, не пояснивши причину, але сказав, де лежить ключ. Коли офіцер Мюллер увійшов в спальню, Джефрі спробував сам дістати ключ з комоду, але другий поліцейський скомандував йому відійти. Патрульний побачив відкриту шухляду, у якій при ближчому огляді виявилось безліч полароїдних знімків, на багатьох з яких були людські тіла в різних станах. Ну, не тільки живі або цілі. Джефрі Дамера заарештували. При детальнішому огляді квартири поліцейські знайшли на кухні 4 відрубані голови та загалом 7 черепів, багато з яких розфарбовані. У холодильнику знайшли численні частини тіл, у тому числі 2 людських серця. У спальні вони виявили бочку на 215 літрів і відчули різкий запах, що походить від неї. Заглянувши всередину, криміналісти побачили 3 людських тулуби в кислотному розчині. Те, що вони там знайшли, настільки шокувало, що судово-медичний експерт пізніше сказав: це було більше схоже на демонтаж чиєгось музею, ніж на справжнє місце злочину. Він планував побудувати такий вівтар. Оці кружечки, що ви бачите на малюнку, який, власне, він сам і намалював, трофейні черепи. Нагадаю, що більше фото ви знайдете в телеграм-каналі. Дамер визнав себе винним у 15 звинуваченнях, за які отримав 15 довічних ув'язнень та додатково ще 70 років. Протягом 3 наступних років він перебував у в'язниці штату Вісконсін, у колумбійській виправній установі, де засоби масової інформації неодноразово брали у нього інтерв'ю. Це спричинило хайп навколо нього, як одного з найжахливіших серійних убивць у сучасній історії. Чергове цю потвору згадали після прем'єри дуже якісного серіалу від Netflix, основаному на цій історії, де Дамера зіграв харизматичний Еван Пітерс, після чого сам Дамер став якимось занадто популярним. На мою думку, попри те, що я роблю для вас трукрайм-відоси, бути фанатом серійного убивці неприпустимо та небезпечно. Така захопленість може призвести до підтримки жорстокості і навіть вплинути на зростання подібних злочинів, нормалізуючи їх та знижуючи чутливість до людських страждань. Треба завжди про це пам'ятати. Уявіть собі емоції родичів жертв, коли таргетована реклама підсовує їм оцю свічку або оцю футболку. Слова тут зайві. 28 листопада 94-го спів'язень і засуджений убивця на ім'я Крістофер Скарвер позбавив Дамера життя за допомогою металевого грифу. А що ж з тими двома копами, які віддали Конорака в руки убивця, спитаєте ви? А нічого. Їх просто звільнили, але вони оскаржили своє звільнення. Суддя виніс суперечливе рішення на користь офіцерів, і вони були відновлені на посаді в червні 94-го року. Така історія, малята, постійно вимикай відео. Нагадую, що підтримати існування цього каналу можна, ставши його членом, оформивши спонсорство усього від 10 гривень. Але після того, як підтримаєте ЗСУ. Ну, хто додивився аж до цієї секунди, ви реально топ, бо це база для просування відео. Щоб я побачив усіх вас, напишіть в коментарях фразу «Зима близько». І рекомендую оцей відос на каналі Антону, цей мій улюблений. Сьогодні поговоримо про ландскнехтів. Хто вони? Як виникли? Не забудемо розглянути спорядження, тактику та цікаві випадки. Але як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.